Потихеньку з'являються подробиці того, що сталося в Степовому. Це у нас з ними цацкаються, на поруки беруть, перевоспитують. Це не тиха година і не шикування. Це українські військові заманили в паску цілу штурмову групу рашистів із понад трьох десятків окупантів. Звідси й вийшов такий мальовничий краєвид. Відразу було зрозуміло, що Авдіївка вилізе окупантам боком. Тому перші плоди наступального божевілля путіноїдів спостерігаємо із висоти безпілотного польоту. На жаль, вздовж цієї лінії. Взагалі, зараз росіяни в наступі, вони перехопили ініціативу, і вони зараз дуже активно тиснуть по всій лінії фронту, от від Куп'янська до Роботина. А окремо на Кримки. Але то інша історія. Так от, по всьому фронту вони зараз в наступі, але деякі речі відбулися, які ми, скажімо, не чекали, якщо чесно. Ми чекали, що після захоплення ними Авдіївки, в них вивільнились достатньо великі резерви. От ті, що були зв'язані саме на Авдіївці. От очікували, що вони їх розкидають на інші ділянки фронту, де вони на той час активно атакували. Це в першу чергу Куп'янське, Роботино. А замість цього вони пішли іншим шляхом. Судячи з усього, вони все оце величезне угрупування, яке штурмувало Авдіївку, те, що від нього лишилось, те, що вижило. Але це теж, на жаль, дуже немало. Так от вони все це угрупування там і лишили, на цій ділянці фронту, і просто їх погнали далі вперед. І тому, хоча насправді дуже серйозний тиск по всьому фронту, але наразі найбільш вразливим ми виявили саме на цій ділянці. І фронт там реально не посипався, не прорваний, але він вже сильно прогнувся і продовжує прогинатися. Це, от, на жаль, дуже неприємно. Вони там використовують, абсолютно правильно, до речі, ці аналітики кажуть про не дати перепочити. Вони дійсно це роблять. Притому заради цього вони і свої не дають перепочити. Це наступають підрозділи, вимотані попередніми боями за Авдіївку. Коли вони все одно женуть їх вперед, вони користуються там, на жаль, цими чотирма перевагами. От по всьому фронту в них є дві переваги. В нас всюди гострий снарядний голод, це дяка Дональду Трампу. І в нас всюди по всьому фронту жахливий некомплект людей, це дяка нашому прекрасному українському тилу і нашій мобілізації. От, але конкретно на Авдіївській ділянці там додаються ще одразу два фактори. Давайте будемо чесними, у цій новій лінії оборони, які відійшли, їх копали вже коли, власне, було зрозуміло, що доведеться здавати Авдіївку. Тобто їх копали достатньо наскоро, їх копали фактично вже під прильотами, а це теж дуже сильно впливає, тому що, наприклад, ті лінії оборони, які будуються глибше в тилу, їх будують зараз будівельні цивільні компанії, які мають належну техніку, які мають належний персонал і так далі. Але жодна з цих компаній не їде під вогонь. Це теж навіть можна зрозуміти. Це цивільні компанії, і якщо, наприклад, там хтось загине з цих будівельників, то він навіть компенсації не матиме, він же не військовослужбовець. Але в результаті отам, де вже прилітає, там копають тільки наші інженерні війська. А в них нема нічого. В них нема нормальної техніки, в них такий самий некомплект людей, як в будь-яких інших військах наших. Відповідно, таке вони і здатні зробити. От, що встигають, те й накопують. Тому фактично третя додаткова перевага саме на Авдіївській ділянці – це непідготованість укріплень. Недостатньо, точніше, підготованість. Це було б неправда сказати, що їх там нема, вони є. Але вони бажають кращого. Коли ми зараз говоримо, що ми збираємося зупиняти ворогів по водосховищах, біля Карлівки. Це ж не від хорошого життя. Водосховище не є фортифікацією, але коли в тебе немає нормальної фортифікації, то ти чіпляєшся за рельєф місцевості, зокрема, намагаєшся використати водосховище. Додатково ще одна четверта перевага там, це ж одна з причин, чому нам вдавалося так довго тримати Авдіївку. І я не про останні 4 місяці, а про 9,5 років. Авдіївка на висоті. А от те, що далі за Авдіївкою, в низині. І відповідно, коли орки вже величезними втратами, але взяли цю висоту, вони тепер згори розстрілюють наших внизу. Це завжди, скажімо, дає серйозну перевагу, коли ти на висоці. Тобто на Авдіївській ділянці комбінація, ті дві проблеми, що по всьому фронту, брак снарядів та людей, плюс проблема ландшафта, вони тепер згори, а ми внизу, плюс брак нормальних укріплень. І от вони користуються оцими чотирма перевагами, і тиск там дуже сильний. На жаль, вже довелося відійти фактично до Карлівки, але, скажімо так, не хочу на це каркати, але дуже боюсь, що на цьому ще не зупиниться, бо я поки не бачу, чим ми можемо компенсувати хоча б одну з тих чотирьох проблем, про які ми тільки що говорили.
Ну, ми з вами говорили про проблему того, що не вистачає людей. Якщо ми завжди говоримо, що боєприпаси ми сподіваємося на наших західних партнерів, то як ви часто наголошуєте питання людського ресурсу, це наше завдання. Да. Вибачте, що переб'ю. І от коли я говорив з хлопцями, які якраз вийшли із теплового, от буквально два дні тому, от то мені зараз про снаряди вже навіть не згадували. Ну всі вже звикли, що у нас снарядний голод, це вже він не перший місяць, привоювались. До речі, принагідно давайте розвіємо ще одну дуже поширену брехню. От один з ухилянських наративів зараз: а чого йти воювати, бо все одно ж нема чим. Це абсолютно неправда. В нас проблема тільки із боєприпасами великих калібрів. То в нас проблема із артилерією, але все інше, вибачте, є. Це абсолютно не те саме, що нема чим воювати. Нема чим воювати, ми проходили в 22-му році. Ми знаємо, що це таке, коли реально, вибачте мене, голі автомати Калашникова, ось із дерев'яними прикладами, весла так звані, от і в кращому разі РПГ-7, гранатомет. От ми це проходили, ми знаємо, що це таке. Зараз кардинально інша картина. Проблема саме з артою великих калібрів. Це означає, що доводиться приймати бій значно ближче, бо арта їх б'є і на 30, і на 40 кілометрів. А тут доводиться їх підпускати на 7, на 8, коли вже можна дістати FPV-дронами і мінометами малих калібрів. Але це зовсім не те, що голими руками. Так от, але до чого? Що цього разу, коли говорив з хлопцями з теплового, то вони про снаряди вже навіть не казали. Вони казали, що ну каже, а що ти каже, хочеш? Посипали з підрозділи, каже, які укомплектовані на 30%. До речі, от Роботино ще не посипалось. Роботино, слава Богу, дуже героїчно тримається і поки дуже успішно тримається, при тому, що з двох боків там тиснуть. Але звідти мені ще тиждень тому казали, каже, а ну, в нас, каже, на взводних опорних пунктах, нагадаю, взвод – це 30 людей. Каже, так каже, в нас на взводних опорниках від 5 до 8 бійців. Ну, от, власне, цю проблему дуже часто зараз, в, мабуть, не офіційних колег, але обговорюють всіх, мають, мабуть, своїх знайомих, близьких, які воюють. І теж буквально на днях спілкувалася з людиною, яка повернулася на лікування, і каже, от рік тому, як прийшов, жодної людини не додали, нас все менше і менше. Раз ми вже зачепили цю тему, питання мобілізації. Прочитала висло ситуацію таку, що Роман Костенко каже, що оці 4 тисячі правок до законопроекту про мобілізацію, однозначно це все затягує процес. Він каже, що, мабуть, в історії в нас не було стільки правок до законопроекту, як ось в даній ситуації. Ситуація надзвичайно критична з людьми. Як ви бачите долю розвиток взагалі цього документу і яка його місія? Оскільки ми бачимо, що так чи інакше мобілізація якось відбувається, проходить, а ось це насправді тільки дуже багато шуму і галасу. Ми не розуміємо взагалі, що відбувається з цією мобілізацією. Цей документ, він якось допоможе, не допоможе. Що відбувається в цьому питанні? Ну, давайте так, почнемо дійсно. Ви вірно зауважили, що мобілізація все ж таки якось відбувається. Інакше взагалі все було б геть катастрофічно. На щастя, не всюди аж так погано, як в підрозділі от вашого колеги, але, на жаль, картина типова. Все ж таки, тобто, насправді не будемо знецінювати тих людей, які весь цей час отримують повістки і чесно йдуть виконувати свій обов'язок. Вони є, ці люди, давайте не робити вигляд, що їх нема, тому що це несправедливо по відношенню до них. Але, на жаль, цих людей не вистачає, цих людей набагато менше, аніж нам зараз потрібно. От деякі, якщо вже єдине, поки що єдина позитивна історія, яку я бачу довкола цих мобілізаційних питань, це перший досвід рекрутингу. От оцей досвід рекрутингу, він насправді дуже позитивний, причому він дав кращі результати, ніж багато хто міг сподіватися. Виявляється, що якщо нормально поставити рекрутингову компанію, то принаймні окремі, скажімо, підрозділи, такі як третя штурмова, наприклад, такі як Азов, тобто ті, які вже, скажімо, мають репутацію. Так от, в таких підрозділах навіть на бойові посади є реально конкурс. Тобто вони ще вибирають, кого брати, кого не брати. Спроба рекрутингу через сайти працедавців теж дала цікаві результати. Там, звичайно, топ конкурсів саме на не бойові, на тилові посади. Це зрозуміло, що там найбільше там конкурси були на водіїв, на кухарів там і так далі. Але, вибачте, цю роботу теж хтось має виконувати. Тобто в небойових підрозділах теж мають бути, мають хто служити. Ми тільки що з вами казали про те, яка проблема брак людей в інженерних військах, що ми через це не можемо нормально окупатися. Хоча там більше брак навіть будівельної техніки, якщо чесно. Але я до того, що оцей рекрутинг, він, в принципі, позитивний ефект дає. І це поки єдиний позитив, який я в цьому бачу. Інша річ, що тут треба чітко розуміти, що ефект від рекрутингу, він є обмежений. 50 тисяч людей ми так наберемо. Зараз дивлюсь на оцей перший досвід, ну, починаю підозрювати, що ми і 150 тисяч людей теж все ж таки так наберемо. Чесно кажучи, ще не так давно я так не вважав.
Але думаю, що так і не бере. Ну, 500... Я пам'ятаю, ми з вами дискутували це питання рекрутингу окремо. Ви сказали, ну це дуже таке вузьке питання, насправді закриває дуже маленьку частинку. А ось тут я бачу зміни. Виявилось краще, да, виявилось, на щастя, краще. Це, до речі, до питання, що ми, можливо, інколи трошки погано думаємо про наших людей. Що виявляється, все ж таки набагато більше готових служити, але просто треба трошки по-іншому до цього підійти. Тобто, да, я тепер вже починаю оптимістичніше на це дивитися, може не тільки 50, може 150 тисяч наберемо. Ну, 500 тисяч точно наберемо, а нам треба 1500 тільки от в першому півріччі зараз.